Мене звати Владика Михаїл Бубній. Я є екзархом Одеським Української греко-католицької церкви. Я єпископ чотирьох південних областей України – Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської. На даний час також виконую обов'язки, є адміністратором кримським. Я хочу звернутися до усіх небайдужих людей, які у своєму житті цінують Божі і природні закони. Сьогоднішня ситуація в Україні має виклик. Вона нас, християн, закликає до того, щоб ми боронили ці закони, Божі і природні. І тому я закликаю сьогодні усіх небайдужих людей, особливо християн, особливо своїх вірних, вірних Української греко-католицької церкви, не бути байдужими до того, що діється в суспільстві. Ми сьогодні, як ніколи, покликані захистити дитину, захистити нашу молодь від того абсурдного ідеологічного бачення, яке несе гендерна ідеологія. Тому я звертаюся до усіх небайдужих, щоб ми були уважні, щоб на заходи, такі як похід за сімейні цінності, щоб особливо звернути увагу, зацікавитися і взяти в ньому участь, у міру можливостей, звісно.